Ну, тут все ще простіше. Для того, щоб зняти ці вортекс-кільця, треба просто відкрутити кільця тактичні. Вони теж зажаті на 35 ньютонометрів. І закрутити зверху, власне, планку. Кільця зняті. Планка. Ага. От так от ми її встановимо, щоб зуб залазив, бачите? А, чекайте, я вибачаюсь. Ребята, воно в іншу сторону має бути повернуто. Отак от чи що? Заважати не буде. На оцю от зубчик, щоб сюди заходив, ставлю. Це в фокусі? В фокусі. Так, трошки їх наживемо. Я потім покажу. А, ну я відразу приціл поставлю, так. Да. Все, планка стоїть. Планка стоїть. Зараз я її зажму на 35 цих. Так. 35, да? Видно. 35. Ці штучки. І затискаємо від середини назовні. Єсть. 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 І останні. Все. Тепер ставимо приціл. Все закривається? Не закривається. Бачите? Посуну гвинтівку. Що ми тут отримали? Отримали ми наступне. Впирається в планку. Ну, наша ціль зараз, в принципі, знайти всі вади. Ми все одно будемо просити Івана зробити на своїй же гвинтівці, на схожій планці. От. Зараз ось. Так от ми поставимо приціл. Наскільки він високо, теж не дуже принципово. Тому що чому? Тому що це у нас ELR сетап. Бачите, відстань чимала. Але для ELR це, в принципі, норм. Ну що ж, будемо, напевно, знімати. Чи. Я його трошки вперед посуну. Зажимка на 35 мого, я думаю, не посуне його. Якщо посуне, то... Нам же що, треба спробувати пристріляти, я її під це пізніше зроблю. Зараз поки знімаю. Відповідно... Відповідно, знімаю і трошки вперед посуну, щоб болт закривався, правильно? Знімаю.
відкручую ці болтики. Болтики матері такі, мощні, кальоні, під хекс. Це як треба. 5 штук, вони на 308 стояли бездоганно протягом довгого часу. Так, планка вільна. Відхиляю, знімаю і от десь так. Що це в нас? Де в нас ця виємка? Ось вона, бачите? А вона ще й не стане. Ну ясно, можна отак от поставити, ну, але приціл буде занадто вперед. Коротше, що треба зробити? Напевно, треба отут от отак от обрізати, вирізати чи що, щоб воно відповідно стояло. Поки що ми встановити приціл не можемо через те, що просто і знімаємо, значить. Приціл я поставлю назад. Як він там стояв, набоїв немає, магазину, до речі, теж. Так, ставимо. Ось воно, відмічено навіть. Так, набоїв немає. Так, і на 35 затягуємо. У мене вже виставлено на цьому динамометричному ключі 35, я відповідно і просто... Так, як нам треба зробити? Нам треба по-правильному посунути вперед і закрутити на 35. Передній теж на 35. До речі, коли буду на полігоні, я цю гвинтівку вже пристріляною, власне, маю. Я вам покажу, чи уйшов СТП. СТП був останні групи, ви бачили, я зараз прикріплю картинку, побачите. СТП має бути на місці, я в цих кріпленнях всіх впевнений. Якщо закручуєш на відповідне зусилля, все на місці. З цією гвинтівкою все. Зараз будемо прикручувати інший приціл через паузу.